Jetzt ist 2,5 ja, Tage. Ja, ja, wir möchten Fahrzeug, also Fahrzeugüberführung nach Odessa überführen. So sag mal. Ja, für meine Kumpels. Die haben angerufen, weil jetzt keine Zoll bezahlen. Also gibt es keinen Zoll. Створене для того, щоб стимулювати український бізнес, який має навчитися працювати в умовах війни, підтримувати економіку і платити податки. А також для того, щоб люди, які лишилися без машини, ну можливо, хтось має старий автомобіль, могли придбати собі новий за меншу ціну, без сплати ввізного мита, акцизного податку і ПДВ. Машина нам потрібна для цього, щоб, наприклад, якщо буде досить небезпечна ситуація, то виїхати за кордон, наприклад, для батьків, для жінок. На кордоні чекала 2 доби, ну, 1,5 доби. Було дуже важко, фізично мені, жінці, за кермом тривалий час, ну і плюс пробка, там дуже важко. Другий раз не поїду.